У Черкасах з'явився автомобіль для надання соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Місто отримало цей транспортний засіб у межах проєкту фонду ООН у галузі народонаселення. У складі мобільної бригади працюватимуть водій, психолог та фахівець із соціальної роботи. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради. В автомобілі є 8 місць, він обладнаний підйомником для осіб з інвалідністю.